Законопроект про імпічмент президента стане ключовим на цьому пленарному тижні у парламенті. Його планують розглянути у четвер. Депутати, як і раніше, налаштовані працювати стаханівськими темпами. Причому другий тиждень поспіль. Що іще планують ухвалити, знає Олена Зоріна. Наче програма, інтенсив обранці не збавляють обертів. 36 законопроєктів тільки упродовж цього тижня і трохи більше наступного. Ключовий документ, що анонсують, законопроєкт про імпічмент президента. Його вже схвалив профільний комітет, а під куполом розглянуть у четвер. Це той самий законопроєкт про імпічмент, про який багато говорилось в Україні, але вперше ми будемо його розглядати, голосувати. Це буде окремий документ. У «Батьківщині» і «Європейській солідарності» не розуміють, навіщо вигадувати велосипед. Кажуть, процедура вже прописана у законопроєкті про тимчасові слідчі комісії. Його ухвалили попередники з минулого скликання, але досі чомусь не підписав президент. Нинішній проєкт, вважають, усе лише ускладнить. Закладається така процедура, де збільшується кількість тих депутатів, які мають за це проголосувати, яка робить навіть не в умовах однопартійної більшості цей закон неможливим до реалізації. Там, знаєте, назва одна, зміст абсолютно інший. Депутати знову хочуть працювати шаленими темпами. По п'ятницях теж будуть звичайні засідання. Традиційну годину запитань до уряду скасували аж до середини жовтня. Обранці обурюються, спікер виправдовується, витрачати час на це немає сенсу. Урядовці загрузли в роботі. Зараз йде дуже ретельна та така глибока робота щодо підготовки проєкту бюджету на 2020 рік. І до 15 вересня уряд має внести його до Верховної Ради України. Тому зараз на початку роботи відволікати урядовців та запрошувати не до кінця в ефективний процес – ми вважаємо за некоректний. Але бюджет обранці почнуть розглядати наприкінці наступного тижня. Про основні параметри поки ані пари з вуст, та опозиціонери вже мають свої пропозиції. Проект бюджету буде внесений в п'ятницю, 20 сентября, і розглянутий. Звісно, у нас будуть пропозиції, у нас вони вже є, які стосуються невиплат таких чрезмерних силовикам, як це було в минулі роки, і направлення средств сэкономленных там на социальные нужды людей, в том числе, вот я уже сказал, о чернобыльцах, и, естественно, законы по мирному урегулированию на Донбассе в рамках развития Минских соглашений. Наша фракция подала соответствующее постановление и законопроекты, которые дают возможность политически урегулировать этот процесс. У «Батьківщині» теж мають свої пропозиції. Тут одразу вимагають навести лади з тарифами. Є ще питання, які дуже важливі. Ви чудово знаєте, що це є в параметрах бюджету. Це ціна на газ. У провладній фракції обіцяють, суми в платіжках вже у вересні зменшаться. Ціна газу для населення у вересні місяці буде знижена приблизно на 115 гривень за 1000 метрів кубічних. Таким чином, за останні 5 місяців зниження ціни газу для населення складає вже близько 30%. Окрім того, зараз іде робота про пониження тарифів на електроенергію для непобутових споживачів. І є сподівання, є шанси, що з 1 жовтня тарифи на електроенергію для таких непобутових споживачів будуть знижені ще на 10 копійок. Аби підвищити власну працездатність, обранці планують внести зміни до регламенту, а ще ухвалити антикорупційні ініціативи, зокрема ті, що стосуються перейменування відомства, чищення від недобросовісних прокурорів і ліквідації військових прокуратур, та надання НАБУ і ДБР права на прослуховування. Хочуть узятися і за ринок землі. В опозиції також закликають колег розібратися із ситуацією на коло телеканалу «Ньюзван» і нападами на журналістів інших ЗМІ, які останнім часом почастішали. Це стосується і Олега Рашетняка, кореспондента 112 каналу. Ця подія відбулася в Харківській області 28 серпня. 29 серпня був напад на Стаха в Чернігові, це блогер. На Качура був напад 1 вересня. Поліцію на ім'я міністра внутрішніх справ буде відповідне звернення комітету. Це питання ми обговоримо на засіданні комітету. А вже завтра обговорюватимуть питання про використання ядерної енергії та штрафів за перевантажені фури. А ще доукомплектація парламентських комітетів. Олена Зоріна, Богдан Саврудський, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».